78 дітей взяли участь у благодійній виставі, в якій поєднали танцювальну хореографію з пілонною. Вони навчаються у танцювальній студії Катерини Кострікової. Я цю дівчинку знаю дуже давно, і ця проблема в нас вже є рік, як лікарі ніяк не могли поставити її остаточний діагноз. І тому, коли ми столкнулися з цією проблемою, вирішили допомогти, тому що Ольга Сергіївна, її дуже знають добре у місті Херсоні. Вона завжди допомагала дітям і в онкоцентрах, і в інтернатах завжди. І, на жаль, така доля в неї, що і в неї дитина також захворіла, і ми не можемо не допомогти цій дитині. Зала у Палаці молоді та студентів була заповнена. Ми сьогодні прийшли на підтримку маленької дівчинки Ариночки. Ми хочемо побажати одужати скоріше. Це все потрібно, і повинні усі люди відгукнутися. Я вважаю, що це наш обов'язок. Кошти підуть на лікування дівчинки. Дуже сподіваємося, що вони стануть у нагоді і вона подолає цю хворобу. Ідея була показати, що серце людини не таке холодне, як здається спочатку. І новий погляд на цю виставу, і хотіли поділитися новим поглядом цієї вистави. Від 4 років і найстаршій дитині 14 років. Складно організувати зовсім маленьких, але вони впоралися із завданням. Вони виконали все на 100% добре. Я відповідаю за пілонну хореографію, є хореографом-постановником акробатичних номерів на пілоні, і ця вистава у нас вже друга. Минулого року була експериментальна, хочемо показати, що пілон – це спорт. Наталія Тимофієва, Володимир Чепиного, Олександр Шепель. Новини на Суспільному. Херсон.